Дві втрати і два гравці додалося. На воротарській позиції нічого не змінилося. Ну, я так розумію, що у Паланка серйозних перемін немає, але є зміни в нас у рахунку. 1-0 стає він на нашу користь. І якраз Ілля Шевінський закидає знову. Знову в цих двох поєдинках. Називається це локальний турнір, так, Хокей Фор Юкрейн. Благодійний турнір, тому що люди, звичайно, не вибачте, тому що трансляції QR-коди, про те, що обов'язково окремо поговоримо. А зараз на повторі наша результативна комбінація, як класно тут здається об'їхати ворота, і не дивлячись, передача з незручної на дальню стійку, просто шикарна комбінація, і як її завершує точним кидком в ближній кут. У наших суперників проблеми із легким входом в зону, і у нас навіть є можливість для контратаки. Можна кидати по воротах, 2-0! Браво! Просто браво! Зараз знов результативна дія від нашого капітана. Стріляє переможно зараз руки догори. До речі, сьогодні звернув увагу, так, не гарбуз, позиційний українською нашим на світлі, а все ж таки Микита Куліков, але все одно це після першої ланки. Щоправда, зараз визначаються у меншості. Ось дивимося на цю контратаку, розганяє її Родіон Койдак, віддає передачу на Микиту Кулікова, і Куліков встигає на цій швидкості перекласти шайбу на незручну. Таке вилучення, яке, звичайно, жартома може собі в актив занести Мілан Яковенко. З його вилучення наша команда змогла суперника на контратаці зловити і закинути другий гол в сьогоднішньому матчі, а зараз рахунок стає 3-0. І тут вже на помилці голкіпера зловили. Ох, як пішла справа у нас на старті цього другого поєдинку в Канаді. Ренат Нагнєєв відзначається. Ще раз дивимося, як виходить воріт Конор Баумбах. Його наш 13-й номер обкрадає, підбирає шайбу і швидше за голкіпера розбирається в цій ситуації. Не встигає Баумбах повернутися до рамки воріт, як об'їжджає ці ворота. З іншого боку наша 13-ка, і Нагнєєв відправляє шайбу у порожні ворота. Намагаємося зараз запресингувати суперника в його ж третині. Активно вмикаємось у пресинг. Перекриваємо вільні зони, і зараз тільки через викидання шайби з власної зони Альберта на якийсь момент взяла перепочинок, але одразу повертаючись до чужої зони, ми завдаємо точного кидка в ближній кут, і це вже тут шайба Гавріла Семчука. Ну і дуже цікаво зараз буде подивитись, чи не буде заміни голкіпера. Мені здається, що потрібно рятувати якось бідолашнього Конора Баумбаха. Дивимося ще раз. З верхівки правого кола ось такий снайперський кидок в ближню дев'ятку. Неймовірним чином тут поцілив Семчук наймолодший. І єдиний не представник першої трійки нападу – це Рінат Нагнєєв якраз, який закинув третю шайбу в сьогоднішньому матчі. А зараз ми пропускаємо на початку другої 20 хвилинки, і повертають трішечки нас з небес на землю зараз канадійці, а саме Кейден Шнайдер. Давайте глянемо на повторі, як ми прогавили цю атаку. Прогавили суперника на власному п'ятачку. Тут навіть не Шнайдер закидає, точніше, Шнайдер закидає, а потрібно виділяти 10-го номер. Знову ж таки, тут десь прослідковується ось той стиль гри. Зараз небезпечний момент, і друга шайба влітає в наші ворота. Просто розслаблятись тут абсолютно не потрібно. Це хокей, хокей може покарати дуже боляче. І зараз у другому періоді ми дві шайби пропускаємо, не поспіль, але все одно. І рахунок 4-0. Приємного і комфортного перетворюється вже на 4-2. На паузі тут грає нападник і вже дочекався, коли... І залишається вже 30 секунд в цьому періоді. Цей період ми програємо. Програємо 0-2. Часто так трапляється, що другий період він може стати певною мірою таким дзеркальним по характеру гри, по змісту в порівнянні з першим та третім. Тож будемо вірити, що вже після перерви нам вдасться закинути, але ми навіть органічно це робимо. 5-2. На
позитивних емоціях будемо йти на другу перерву. І дубль все ж таки сьогодні у формі. Гаврій Остапчук дотисли суперника, зловила, можливо, десь вже команда Альберти була, подумки, в роздягальні після вдалого для себе періоду 2-0, але пропускають зараз вони шайбу. Тимчук, власне, розпочинав цю комбінацію, витримав паузу, обігрався з партнером, отримав передачу у відповідь, через дивимось, і піде низом у ближній кут. Щоб завершувати ці комбінації точними китками. Як це зараз робить команда Альберти? Ну і спочатку в нейтральній зоні хотів я звернути вашу увагу на те, який красивий фінт заклав Натан Крелін, але вже момент цей фінт ні до чого особливо не призвів 14-го номера, але потім вже в дограші цієї атаки, ось тут шайбу підібрали знов канадійці, і передача якраз на 14-го номера пройшла, який вже в порожні ворота і відправляє снаряд. Майже не було шансів, що атака від Альберти проходить. Ну, а зараз ми граємо на відкладеному штрафі. І шайба залітає у ворота. Це не відкладний штраф був, це тепер порожній ворота. І порожній ворота шайба вилітає від команди України U-18. Один дубль в сьогоднішньому матчі. Цього разу Ні, до речі, ось зараз 5-4. Золотий кор у воротах. І, тим не менш, небезпечно розігрують свою більшість зараз гравці Альберти. Ось зараз кольовий з'явився і шайба залітає у ворота. Неймовірний гол, це потрібно обов'язково дивитись на повторі. Вітають зараз усі Владислава Драгуна. Просто неймовірна шайба. Дуже непогані скіли відібрати у суперника шайбу, причому не лише в захисників, але й в нападників. Тимчук зараз сам створює цей момент і кидає переможну шайбу. Кетрик сьогодні оформлює 11 номер, який рахувати те, що в нас повертається як продовження того матчу, який закінчився 7-3 на нашу користь. Це третій гол. Гавріла. Ще в основний час так він намагався таку атаку провести. Це Картер Сінглтон. Закидає. Дев'ятий номер Альберти. В цих двох матчах Олександр Левшин в минулій серії насухо він відстояв. Ну і ось тут свій перший кидок не реалізує. Кидок виконує Райдер Дембо. І не вдається свою спробу реалізувати 16-му номеру. Зараз наша друга спроба у виконанні. Ух, який бекхенд! Прекрасний гол від Шибінського. І друга булітна серія результативна для нашого 18-го номера. З дистанції вирішив кинути Нейт Кремлі і не прогадав. Прошиває цим китком. І нашу спробу зараз має реалізовувати Родіон Койда. Койда проти Руза Кейза. І не вдається
Кейден Шнайдер. Так, ні. Ідан Воткінс виконує цей кидок. Капітанська спроба від Микити Кулікова. Красиво закладає ось такий фінт і перекладаючи вже шайбу на незручну. Крістіан Люк. Не закидає, і в нас все ще є шанс. Данило Береза. На жаль, не виходить. Шайба сходить з ГК Калючка. 7-3 в межах 60 хвилин, потім ще овертайм, який ми виграли за рахунок голу, який фактично можна рахувати як хет-трик Гавріла Сімчука.